Пане Володимире, будь ласка, розповідайте, якою є нині ситуація на Бахмутському напрямку, адже вже з'являються хороші новини і від наших представників влади, тому, будь ласка, вам слово, розповідайте. Загалом ситуація на східному напрямку залишається максимально напруженою, тому що ворог зберігає той темп обстрілів, той темп спроб так само і просуватися, і штурмувати, і завдавати ударів. Звісно, це вже не така ініціатива за ворогом, яка була там в січні, в грудні, та й в принципі ініціатива ніякої за ворогом не була, ініціатива була тільки в одному. Ворог показував лідерство в тому, як вони утилізовують своїх солдатів просто пачками, сотнями, тисячами в безглуздих штурмах, м'ясних атаках. І, в принципі, те саме спостерігається на багатьох напрямках Східного фронту і зараз. Але, по-перше, воно розсіяно, по-друге, воно не має успіху абсолютно ніде. Єдине, що ворог продовжує нести втрати через погану логістику, через погану комунікацію, через погане розуміння того, що, ну, того, що в принципі, свої мети і своїх цілей. Вони намагаються завдавати ударів, вони намагаються робити обстріли, хаотичні обстріли, підкреслюю, всього, що можуть обстріляти, продовжують руйнувати мирні міста, населені пункти, села, загалом територію України хаотичними обстрілами, але це схоже більше на таку паніку, тому що з однієї сторони вони взяли щабель того, що вони того натиску, того темпу, які не можуть зберігати, які не можуть продовжувати, і з іншої сторони прекрасно розуміють, що на багатьох напрямках вони втрачають певні позиції, втрачають певні посадки, певні території, тобто сили оборони, зокрема на Бахмутському напрямку, звільняють дуже героїчними зусиллями тисяч і тисяч українських героїв зі Збройних сил України, з Національної гвардії, звільняють кожен день, пробують звільняти. І це є просто проявом того героїзму, проявом тої звитяги, що українська армія є набагато сильнішою армією, ніж армія збіговиська цих орків, окупантів і негідників. Пане Володимире, абсолютно згідні з вами, маємо пам'ятати тільки якою ціною це все здобувається, кожен метр, кожен кілометр нашої української землі. Пане Володимире, ви згадували за втрату окупантів, і вчора президент України Володимир Зеленський на прес-конференції до ЗМІ сказав, що дійсно, за певною інформацією, 21 тисячу вагнерівців було знищено в Бахмуті, ще 60 тисяч поранено. Пане Володимире, щодо вагнерівців... Пане Володимире, це вибухи, правильно так розумію? Все в порядку. Все добре. Продовжуйте. Так, так. Добре. Пане Володимире, якщо що, то ви нам кажіть і ви йдіть до безпечного укриття, обов'язково. Пане Володимире, щодо того, яка концентрація вагнерівців і російських регулярних військових, тому що співвідношення, ми розуміємо, зараз різниця, бо вагнерівці виходять, на їх місце заходять і представники так званих ДНР і також регулярна російська армія. Що ви бачите на полі бою і наскільки різниця тактика і спорядження з боку росіян те, що було раніше? Ну, насправді, хотів би так зосередити вашу увагу на тому, що це є певний такий елемент ворожої пропаганди про те, що вони намагаються посіяти і відрізнити, там створити картинку гарного і поганого поліцейського, що вагнерівці це зовсім злочинці, там які там головорізи, які всіх вбивають, які не жалкують своє життя, які просто ходяче м'ясо, яке стріляє, гине, але намагається просуватися. Це такі, знаєте, найбільш поганий злодій. А є там не зовсім погані злодії, точніше погані злодії, але не такі, як вагнерівці. Це там регулярні війська чи ополчені, ці от народна міліція, чи як її там називають, перше, друге корпуси ДНР, ЛНР. Насправді це все орки, насправді це все окупанти, це все ворожі солдати, це все вороги. І неважливо, вони можуть бути і в переміжку, і вінігретом. Бажано, щоб вони були просто в якості добрива, лежали на українській землі. І в видах і в сортах цих ворожих солдат, ну, насправді не приходиться розбиратися. Тому що коли ми бачимо ворога, ми застосовуємо, зокрема, я як відповідальний за артилерію в батальйоні «Свобода»,
як офіцер-артилерист 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Якщо ми бачимо ворога, ми відразу наводимо артилерію, завдаємо ураження, ту чи іншу артилерію або міномети, завдаємо удару, і ми там не дивимося, які пов'язки, які шеврони на ворожих солдат. Ми розуміємо, що це негідники, які на українській землі. І для мене там немає особливого значення вагнерівці, це регуляри, десантура чи ополчені. Їх треба всіх пошвидше попросити піти з нашої української землі, якщо вони не хочуть по-доброму, а ми бачимо, що вже півтора роки вони не хочуть по-доброму, то за допомогою зброї, української зброї, зброї, яку віддають нам західні партнери, але їх треба попросити. Тому вони мало чим відрізняються, особливо в приціл гармати, грубо кажучи, мало чим окупанти між собою. Все це є вороги, все це є негідники. Але загалом тактика залежить дійсно від підрозділу, який стоїть проти нас, який не стоїть на тому чи іншому напрямку. Від цього залежить тактика, яку використовує ворог. Дійсно, ми прекрасно розуміємо, що вагнерівці – це міцні штурми, це взагалі не жалкують, не вважають людей за якийсь ресурс для там цієї приватної компанії «Блазня бункерного діда». Ну, солдати – це ресурс дешевше, ніж боєприпаси. Тим паче з тим, як вони заявляли, там, ну, насправді це просто велике-велике ІПСО, ніякого браку з боєприпасом у них немає, але вони таким чином хотіли показати, що для них боєприпаси – це набагато цінніший ресурс, ніж... Для них боєприпаси – це набагато цінніший ресурс, ніж люди. То регулярна армія застосовує більше там, знаю, техніки, більше якоїсь там загальновійськової доктрини, більше артилерії, але воно мало відчувається насправді на загалом на східному напрямку, тому що вони часто проводять і ротації, і зміни, і застосовують своє підкріплення, і застосовують артилерію в тому чи іншому напрямку, тому що намагаються тиснути по всьому східному напрямку. Пане Володимире, от якраз таки ми на початку повномасштабного вторгнення говорили, зокрема, про те, що ворог має дуже багато артилерії, набагато більше, ніж у нас. Потім, через якийсь період, ми говорили про певний паритет, що ніби як, але наші спроможності в артилерії дещо зрівнялися. Що маємо на сьогодні? Наскільки інтенсивними є обстріли і з їхнього боку, і бойова робота з нашого? Ворога лишається перевага в артилерії, але вони її використовують хаотично. Вони не, ну, тобто російська артилерія, радянська артилерія не створена для високоточної стрільби. Вся школа, вся, тобто спосіб застосування – це накривання квадратами, накривання пакетами і, в принципі, навіть ракетні системи залпового вогню. Тобто це накривання пакетами, площинами, тобто рівняти, а потім масово там купа танків вперед, купа піхоти вперед, всі вперед. Знаєте, от як в цих радянських фільмах вперед за когось там, вперед за Родину, вперед за там за цього кривавого одного диктатора, другого диктатора. Тут навіть, до речі, хотів би відмітити, що бункерний дід – це навіть не до диктатор, тому що ніхто не біжить по полю з криками вперед за цього, не хочу в ефірі називати. Ну от раніше ж ми прекрасно розуміли, що що не диктатор, що не цар в Російській імперії, всі йшли в бій вперед за царя, вперед за того. То тут зараз я не бачив жодної м'ясної атаки, коли б біжали в повний рост, чи навіть йшли, бігли там з криками вперед за бункерного діда. От, і вся система радянської артилерії та радянської доктрини, військової доктрини, побудована на масовості, задавити масою. І, на жаль, у них зберігається перевага і в кількості артилерії, і в кількості боєприпасів, але вони трошечки програють в точності. І за рахунок того, що українська армія – це використовує західне озброєння в основному, це високотехнологічне, це в поєднанні з квадрокоптерами, з аеророзвідкою, з розвідкою, з комунікацією, з точністю. Ми намагаємося все ж таки, щоб кожен український постріл летів в ціль і знищував ворогів.